Обмежено придатних більше не буде. Міноборони спільно з МОЗ працюють над створенням нових критеріїв висновків військово-лікарських комісій для військовозобов'язаних. У перспективі ВЛК зможуть надавати лише два рішення щодо призовників та військових. Це придатний або непридатний до служби. Нині ж триває реформування усієї системи ВЛК. Ставку, зокрема, роблять на цифровізації. Які оновлення вже відбулися і які зміни необхідні, аби полегшити проходження комісії? Про це поговоримо далі з Андрієм Кучером, головою спілки поранених військових України «Міцні 300». Пане Андрію, я вас вітаю. Бажаю здоров'я. Пане Андрію, ну от, власне, згідно останніми звітами уряду, за цей рік кількість ВЛК в Україні збільшили на 50%. Яка ваша думка, можливо, ви знаєте і думку своїх побратимів, чи змогли от це відчути на собі військовослужбовці? Я не зовсім розумію логіку таких вчинків, тому що насправді мова йшла якраз не про збільшення кількості самих закладів, де можна пройти ВЛК, а якраз мова йшла про за бюрократизацію цього процесу, про доступність для військового, а головне – ефективність, тобто правдивість тих висновків, які надає ВЛК, і відповідно потім можливість їх оскаржити максимально по відношенню до прав військового. Ось про це йшла мова, тому що зараз, коли розширили цю кількість ВЛК, тобто закладів цивільних, які можуть проводити ВЛК, питання полягає в наступному, чи, наприклад, може військовий отримати дійсно фахову цю інформацію, фаховий діагноз і так далі. Крім того, коли ми говоримо про ВЛК, маємо чітко розуміти, що це виключно військова тематика і наявність військових. Продовжуйте, будь ласка, так, ми вас чуємо. І наявність військових лікарів, вона якраз таки дуже стоїть гостро, тому що одна справа розширити кількість цих закладів, інша справа наповнити їх військовими лікарями, які розбираються в військовій тематиці. І це питання, воно не закрите. Крім того, коли ми говоримо далі про ВЛК, то сам процес, він потребує конкретної організації, тому що навіть коли ми говоримо про центральний ВЛК, тільки зараз ми бачимо, що прийшли до певного, скажімо, до певної організації, яка є ефективною в плані проходження, тобто менше черг, є електронна черга. Ми бачимо, що лікарі там беруть на огляд кожного військового окремо. Кожен військовий не стоїть просто так. Є там певні нюанси, але в цілому цей процес організований. І для мене загадка, як це будуть організовувати ось ці цивільні заклади. Але найголовніша проблема, на мою думку, що скільки б не розширювали кількість оцих цивільних закладів для проходження ВЛК, одним наказом командира це все може звестись на нівець. Наприклад, командир дає наказ про те, що ВЛК проходити виключно в лікарнях, які мають домовленості з частиною або з госпіталями військовими безпосередньо, які працюють з цією бригадою. Тому це все зведе на нівець. Вірніше, не зведе, а зводить. Я знаю такі приклади, коли військові не можуть поїхати за місцем проживання проходити ВЛК, тому що є такий наказ, і вони проходять це ВЛК безпосередньо в госпіталях і в військових госпіталях, які належать до їхньої бригади або мають якісь домовленості з цією бригадою. І все. Ніякі цивільні заклади, відповідно, не ставляться в конкурентність. Тому проблема набагато ширша, і в мене єдине, скажімо, такий лейтмотив, кого залучали з військових для того, щоб виносити таке рішення, як це було, скажімо, обґрунтовано з точки зору користі для військових, і навіщо це було зроблено, бо для мене це досі не зовсім зрозуміло. Пане Андрію, а ви от як ветеран неодноразово зверталися до військово-лікарських комісій, які саме от найбільші такі проблеми під час проходження оцих комісій? Та я, власне, зараз проходжу ВЛК, навіть будучи списаним в резерв, маючи третю групу інвалідності. Тому це таке, це, як кажуть, рок, жартуємо, да? Скільки б ти не був військовим, навіть будучи ветераном, то все одно будеш проходити ВЛК. Але це такий чорний гумор в тому плані, що насправді забюрократизованість залишається найбільшою проблемою ВЛК. І тут, які б благородні мотиви не носили, скажімо, автори різних змін, потрібно максимально інтегрувати військових до постановки таких
проблем і їх вирішення. Коли ми говоримо про ВЛК, про ті ж самі, наприклад, такі послуги, як електронна черга, ми маємо розуміти, що має бути група, яка моніторить якість цих послуг. Тому що одна справа – зробити постанову і доповісти на Кабінеті Міністрів, що у нас тут поширилась кількість цивільних закладів, що ми зробили електронну чергу, що тут додали якийсь електронний документ в електронній системі документообігу. Інша справа – це прийти ножками в цей госпіталь, пройти, постояти ті черги, поспілкуватись з тими пацанами пораненими, поговорити з лікарями, які також вже на межі морально-психологічного стану, і потім винести правильне рішення. От тоді б це було, тоді б це працювало, на мою думку. А так, я вам скажу відверто, що як зараз, не дивлячись на те, що ряд законопроєктів прийняли, не дивлячись на те, що Кабінет Міністрів рухається до, скажімо, вирішення питань військових, ми все одно носимо такі стоси паперів. Крім того, я вам скажу навіть більше, що говорячи про, доповідаючи, верніше, про електронну систему документообігу з частинами, про більшість таких частин, які вже використовують цей документообіг, то я вам скажу так, з мого досвіду це абсолютно неправда. Я обдзвонював декілька бригад, я обдзвонював декілька ТЦК, говорив з хлопцями. Більшість з них відповідає, що цей документ, цей електронний документ обіг, на жаль, ще не працює в тій мірі, в якій вже доповідають. Я не проти, що все має свій якийсь логічний процес, але я проти, що доповідають поперед батька в пекло. Вже звітують про те, що там зроблено. Давайте розберемося по факту. Запрошуйте військових, ми вам все покажемо, як це працює. Так от оця забюрократизованість, вона доводить до того, що в Кабінеті Міністрів Міноборони доповідають про документообіг електронний, а в ТЦК, МСЕКу і ВЛК в більшості немає навіть принтеру, щоб хлопці роздрукували ті ж самі документи, які просять ці лікарі. Це я вам кажу з власного досвіду. І коли вчора там я, мене хлопчина, побратим просив зробити йому піти також ксерокс, я йшов майже за дві вулиці через там дорогу, через все, і робив ці ксерокси, там от, тільки собі зробив на 300 гривень той ксерокс. Розумієте? І це кожного разу так. На кожному етапі проходження ВЛК, неважливо, там якихось пільг і так далі. І це от те, що ми говоримо про те, що декларується, і те, що є насправді. Я не проти, ще раз повторюсь, ці зміни. Я розумію, що все має свій який процес, люди працюють, не сидять на місці. Але щодо ефективності і те, що доповідають раніше, ніж це було впровадження, я проти цього. Якщо ми не будемо реально дивитися на справи, то ми не зможемо їх ефективно вирішувати. І ще раз повторюю, що треба долучати військових і контролювати ті послуги, які надаються військовим. Пане Андрію, триває перевірка рішень військово-лікарських комісій, виданих з 24 лютого 2022 року. Чи відомі вам от випадки, в яких ці рішення переглядалися, а можливо і взагалі скасовувалися? Ну, я так розумію, мова йде більше про призовників, і там дійсно є чим працювати. Якщо ми говоримо про от, безпосередньо поранених військових, і діючих військових, і військово-лікарську комісію, то насправді таких процесів дуже мало з мого досвіду особисто. Хоча до мене хлопці звертались з приводу непогодження з рішенням ВЛК, а ВЛК якраз було винесене госпіталем, який долучений до бригади. І тому, відповідно, скажу на майбутнє, що всі, хто не погоджується з рішенням ВЛК, мають право написати рапорт і пройти ВЛК в ЦВЛК, в центральному ВЛК тут в Києві. І якщо вже тут відповідно не погоджуєтесь з рішенням ВЛК, то тоді тільки через суд. Бо дійсно є різні ситуації, є різні командири, є різні, скажімо, кадрові проблеми бригад, бо є бригади бойові, є бригади в тилу, тому ситуація кожна окрема, але в цілому це не масить, не носить з мого досвіду, не носить масового характеру саме проблеми з рішенням ВЛК. В свідоцтві про хворобу, як правило, пишуть адекватну вже відповідь, і потім військовий рухається до МСЕКу. Тому в даному аспекті в мене є досвід, скажімо, оскарження ВЛК, але я би не сказав, що це носить якийсь масовий характер. Тому, на мою думку, все ж таки перевірка більше стосується призивників і їхнього ВЛК на етапі проходження в ТЦК. Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю дуже важливу розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Я нагадаю, це був Андрій Кучер, ветеран, голова спілки поранених військових України, міцні 300, спорт-амбасадор.